Друзі, добрий день! Це ваш український психолог Артем Федоров з українським контентом про психологію. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як працювати з клієнтами, у яких є якісь депресивні розлади, депресія, депресивні епізоди. І ось що з цим робити. Дуже скоро я буду на цих вихідних, я буду проводити курс більш детальний, терапія, короткострокова ресурсорієнтована терапія депресії. Але все одно, навіть якщо ви не йдете до мене на курс, і очень жаль, да, лучше би пішли, ну все-таки я дуже сподіваюся, що ці знання, які я вам дам тут в цьому ефірі, вони вам стануть у нагоді. І так, депресія. Будемо розмовляти сьогодні про депресію і що з цим робити. Давайте спочатку подивимось на саме слово депресія. Так? Депресія з латини, з англійської, перекладається як пригнічення, подавлення. Тобто щось я в собі, щось пригнічую, блокую, щось, на щось тисну, щось затискаю, да? І це є якесь блокування, блокування. І в екзистенційній терапії, про що це блокування? Це блокування своїх потреб, своїх бажань, своїх цінностей. Тобто життя для мене більше не є цінністю. І, як кажуть екзистенційні психологи, що депресія – це глибоке розчарування в тому, що життя має якусь цінність. І це може або я маю якусь цінність, або моє майбутнє, мої друзі. Щось, що раніше було важливим, більше не є можливим. І тоді, звичайно, є таке знецінення і блокування якихось важливих емоцій, якихось важливих потреб. І як реакція виникає депресія. Так, що ще? Депресія, вона, як ви вже могли помітити, має дуже потужний механізм знецінення. І тому завжди, коли людина страждає на депресію, будуть з'являтися якісь негативні думки. Я не відчуваю, що я цінний. Я відчуваю, що світ проти мене. В мені нема нічого хорошого. З мене нічого хорошого не вийде. Ніхто мене не розуміє. І ось це все є такі негативні переконання, які мають дуже скриту, доприховану потребу. Ось дивіться, давайте разом послідкуємо, яка потреба схована, прихована за кожним переконанням. Я відчуваю, що увесь світ проти мене. Яка тут прихована потреба? Ось напишіть мені, будь ласка, у чат. Я відчуваю, що увесь світ проти мене. Яке тут може бути приховане переконання? Ну, звичайно, мабуть, я вам підкажу, дуже приховане переконання тут може бути про те, що я хочу бути прийнятим. Я хочу, щоб хтось мене любив. Я хочу знати, що я комусь важливий. Так? Що є хтось, кому я не байдужий. Або ось таке. З мене нічого хорошого не вийде. В мені немає нічого хорошого. Яка тут прихована потреба? Я хочу бути важливим. Я хочу нести у цей світ щось добре, щось хороше. Так, я хочу, щоб люди побачили мою цінність. Так? Це теж може бути така прихована потреба. Але ця потреба
не була реалізована так довго, що людина вже не вірить, що ця потреба може бути нагодована. Мабуть, до цього людина дуже сильно, дуже активно намагалася реалізувати цю потребу, але через якусь причину, можливо, не було навичок, можливо, не знала як, можливо, не було достатньо ресурсів, можливо, не було достатньо підтримки. І людина цій можливості своїй досягти того, щоб ця потреба була задовільнена, вона розчарувалася. І спочатку, мабуть, вона злилася. Потім була тривога, а після цього була депресія. А, бо депресія – це як велике-велике-велике розчарування. І це одна з концепцій виявлення депресії. Що ще треба знати про депресію? Інколи депресія може бути як результат, як наслідок проживання горя, проживання втрати. Наприклад, людина втрачає роботу. І ви знаєте, що є етапи проживання горя, да? Це спочатку шок, потім гнів, потім торги, а потім депресія. І ось депресія може бути як один з етапів проживання горя, да? Втрати. І тоді ми маємо подивитися, що було втрачено, відгорювати, попрощатися з тим, що було втрачено, і пошукати, коли щось, одна частина мого життя, вона йде до минулого, переді мною відкривається щось у майбутньому. І тут дуже важливо самому бути відкритим до того, що тобі відкривається в майбутньому. Наприклад, звичайно, да, хтось може піти з нашого життя. І це біль, нестерпний біль, який треба пережити. І депресія наступає тоді, коли спочатку емоцій було багато-багато-багато, гніву, тривоги, розчарування, вини, провини, а потім людина начебто вигорела. Тобто депресія часто – це наслідок вигорання. Вигорання, емоційного вигорання. Тобто до цього було багато емоцій, а зараз я згорів всередині, як це поле, де нічого нема. Депресія як наслідок вигорання. Таке теж може бути. Якщо це депресія як наслідок вигорання, то що треба? Треба час на відпочинок, на відновлення, на якось видихнути, остаточно прийняти втрату, і потім вже, після того, як втрата вже, може все. Ти розумієш, що ти горювати, гніватись, відчувати провину, це не повертає те, що було втрачено, або того, що було втрачено. Іде вже таке прийняття, і ти починаєш якось реструктуризувати своє життя і починає жити знову. І є ще одна депресія. Це депресія, сезонна депресія. Пам'ятаєте, я вам казав, що сезонна депресія. Що таке сезонна депресія? Це ті депресії, які відбуваються в темні сезони, такі як осінь, зима. Чому так відбувається? Бо дуже часто на вулиці темно, ми знаходимося усі в кімнатах, світла дуже мало. Навіть зараз, коли ці відключення світла, що відбувається? В організмі не виробляється серотонін. Серотонін – це гормон, який виробляється, коли є ультрафіолет. Коли ультрафіолету нема, то виробляється інший гормон – мелатонін. І мелатонін, так, він виробляється, щоб ми ліпше спали, але з іншого боку, коли багато мелатоніну, а ми не спимо,
то це викликає депресію. Ви розумієте? Депресію. А взагалі-то серотонін, він синтезується з мелатоніном. Але для цього має бути щось солодке, глюкоза та ультрафіолет. Ось коли є багато солодкого, ультрафіолету нема, то тоді ми не відновлюємо свій серотонін, і тоді дефіцит серотоніну, а це гормон задоволення, призводить до того, що ми відчуваємо депресію. Але коли повертається гарна погода, коли повертається більшість сонячних днів, ця депресія може минути, да, і ми знову повертаємося до радісного життя. Ось згадайте себе, коли починається весна. Ми виходимо на вулицю, все цвіте, пахне, сонечко гріє, світить. І на душі стає дуже радісно, дуже затишно. Да? І ось це про сезонну депресію. Ну, є, звичайно, така річ, як велика клінічна депресія. Це більше клінічне захворювання. І тут лише треба допомога психіатрів. Бо клінічна депресія – це таке порушення функціювання в головному мозку. Так? Оці нейромедіатори, серотонін, окситоцин, мелатонін, інші, не буду зараз туди дуже глибоко йти, вони виділяються неправильно. І цьому зарадити можна тільки медикаментозно. Але що треба зробити? Як з цим треба впоратись? Я, коли працюю з пацієнтами з депресією, я завжди веду їх паралельно з лікарем-психіатром. Бо я вважаю, що при лікуванні депресії медикаментозна або психіатрична підтримка має бути. Має. І це дуже важливо. Бо депресія, вона може змінювати те, як працює ваш мозок, і ці зміни можуть бути незворотніми. І щоб цього уникнути, я завжди консультуюсь з лікарем-психіатром, так, коли веду пацієнта. Але психотерапія, вона також важлива. Бо депресія – це дефіцит здорового контакту. Контакту, де тебе можуть прийняти, вислухати, підтримати, побути разом в твоєму темпі. І ось для людей, які переживають цю депресію, це дуже важливо. Вони дуже часто, у них нема сил, у них нема енергії, вони дуже картають себе за те, що вони нічого не роблять, дуже багато сумнівів в собі. І ми маємо знову і знову підтримувати їх, щоб вони не звалились в оці картання, самогідство, самозагризання і бути разом. Але, на жаль, це лікування відбувається не дуже швидко. Бо депресія – це як болото. І витягувати людину з депресією швидко не вийде, на жаль. І існує точка зору, що робити це швидко не дуже корисно, бо з якоїсь точки зору депресія – це захисний механізм, коли наше тіло начебто впадає в таку сплячку і відновлює себе. Тобто в депресії ми як? Ми отак от лежимо, ось, ну, як в позі ембріона, в позі дитини. А чому ми так робимо? Щоб завмерти і накопичувати, повертати собі сили. І тому депресія – це такий спосіб вашого тіла повернути собі сили. Але всі ті сили, які повертаються, вони начебто зжираються негативними думками, самогідством. Ось я трошки-трошки піднакопив собі сили, а потім оці сили, вони тратяться на оці тривожні негативні думки. І тому відновлення не відбувається. І тому завдання психолога – допомогти
людині оспарювати ці думки. І це дуже вдало робить КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, де вони вчать, як оспарювати це знецінення. І сам психолог допомагає оспарювати це знецінення, щоб енергія на ці негативні думки не витрачалася. І робота з думками і знеціненням – дуже важливий етап в роботі з депресією. Тобто ми ніколи не споримо напряму. Наприклад, людина каже, в мені нема нічого доброго, гарного. Ми не споримо, а ми начебто займаємо таку дослідницьку позицію. Ми можемо дослідити, коли в тебе з'явилася ця думка, а при яких умовах, від кого вона до тебе прийшла, що за обставини створили цю думку. І ми начебто так обережно досліджуємо, що цінного так думати, що поганого в тому, в цій думці. Як ти сам ставишся до цієї думки, яке в тебе ставлення? І ми начебто потрошечку починаємо підривати цю думку, це переконання, але це не можна робити в лоб. Так? Це ми дуже-дуже хитро ми маємо бути. Потім ми можемо спитати, а було колись інакше? А є хтось, хто думає інакше. І ми досліджуємо ті сфери, де це переконання не дійсне. А потім ми можемо запропонувати таке, а яка, ось ти кажеш про таку думку, а яка, таке переконання, а яка частина в цьому переконанні є помилкова або навіть неправдива. І людина каже, ну, мабуть, що я не завжди і не в усьому нічого не вартий. Да, є ті сфери, де я все ж таки окей. Так? І ми потрошечку допомагаємо людині змінити свою думку про себе. А потім ми пропонуємо пофантазувати, але дуже обережно, бо психічної енергії у людей з депресією дуже мало. І тому цей процес може бути дуже в'язким, дуже таким повільним. Ми можемо, дуже важливо, фантазувати про майбутнє. Ось давай з тобою уявимо, да, поуявляємо, що в тебе більше нема депресії. І в тебе зовсім інші думки. Як то буде в твоєму житті? І ми можемо фантазувати, який ти будеш без депресії, коли депресії нема. У що ти віриш, як ти себе поводиш, з ким ти спілкуєшся, як ти спілкуєшся, що досягаєш, куди ходиш. І ми починаємо фантазувати про життя, коли депресії нема. Чому це також важливо фантазувати і робити таку прогулянку в майбутнє? Щоб мозок почав формувати нові цілі, нові картинки. Бо коли людина каже, я нічого не вартий, моє життя безглузде, там формується негативна картинка. А наша свідомість, вона дуже ісполнительна. Тобто ми, коли формуємо якусь картинку і заряджаємо її емоцією, будь-якою, позитивною, негативною, наш мозок починає нас туди вести. Наш мозок, він приводить нас під свідомість, наш туди, про що ми фантазуємо. Усі ці медитації, візуалізації, вони на чому засновані? Що мозок веде тебе туди, що ти собі уявляєш, і те, про що ти віриш. Якщо ти уявляєш щось собі і віриш в це, то мозок тебе почне туди вести. І тому ми маємо не тільки оспарювати і руйнувати віру в негативні переконання,
А ми маємо створювати нові вірування і створювати з цих вірувань, яке може бути майбутнє. Да? Картинку нового майбутнього, щоб розворачувати, да? Розворачувати людину в сторону бажаного майбутнього з бажаними переконаннями. Але ми робимо це дуже-дуже обережно, дуже-дуже повільно, в темпі депресивної людини. Бо, повторюся, у неї дуже мало енергії, і вона завжди хоче впасти в депресію, втекти в цю депресію, навіть з терапії. Дуже часто люди в депресії, вони не витримують терапію, можуть спригнути. Але нам цього не потрібно, нам треба її втримувати і давати кожен раз ресурс. Так? Що ще ми можемо? Ми можемо давати... треба використовувати екстерналізуючий язик, екстерналізуючу мову. Що таке екстерналізуюча мова? Це коли ми відділяємо людину від депресії. Наприклад, ми не кажемо, що ти в депресії, а як ми кажемо ось так, так? Як депресія на тебе впливає? Як депресія, до чого тебе депресія змушує? Що депресія тобі говорить про тебе? Тобто не ти собі говориш, а що депресія намагається заставити тебе повірити. Да? До чого вона змушує тебе повірити? У що вона змушує тебе повірити? Що ти плохий? Да? Що ти поганий? І ми начебто це відділяємо, що це депресія змушує тебе вірити, що ти поганий. Тобто не ти так думаєш, що це депресія змушує тебе так думати. І ми, це називається екстерналізуюча мова. Да? Екстерналізація – важливий інструмент. Ми також можемо спитати, а як ти впливаєш? Як ти ставиш палки в колеса цій депресії? Як ти порушуєш її плани? Як ти кажеш їй «ні», «стоп». Інколи я навіть уявляю, пропоную робити право на візуалізацію, коли уяви собі, який ти, яка твоя депресія. І депресія може здаватись великою, могутньою, більшою фізично за саму людину. І я пропоную уяви собі, в уяві, що ти збільшуєшся фізично, а депресія зменшується. Тобто оце уявлення дуже класно працює, коли я збільшуюсь фізично відповідно до депресії. Депресія зменшується, так? Я такий великан, а вона така маленька. І це дає дуже тож, такий класний заряд бодрості, бадьорості у роботі з депресією. Що ще важливо? Звичайно, ми на курсі, да, що буде, ми будемо вивчати, як впливати на депресію через тіло, да, через так, як ти їш, як, чим годуєшся, як ти часто гуляєш. Тобто, як впливати на депресію через тілесні оці речі. Тобто, звичайно, треба впливати депресію через сферу контактів. Контакти – це важливий елемент в лікуванні депресії. Бо людина з депресією схильна до уникання контактів, але це лише їй шкодить. І найкраща форма роботи з депресією – це групова терапія. Насправді, так? І в груповій терапії, але вона має проходити так, щоб вони не занурювали один одного в депресії, бо коли це депресивна група, один розповідає про свою депресію, потім інший розповідає, потім третій розповідає, і вся група може зануритись у свої ще більше. Тобто вони можуть посилити депресію один одного. А структура груп в роботі з депресією – це не давати їм занурюватись, а навіть, навпаки, підтримувати, знаходити щось позитивне, і досліджувати сильні сторони, ділитись про свої успіхи в боротьбі з депресією. Ось там має бути ресурс орієнтований груп, таке дискусії, ресурс орієнтований
дискусії, рішення орієнтоване на дискусії, такі підсилюючі дискусії. Є спеціальні програми, які я буду давати на своєму курсі в роботі з депресією, як правильно ми маємо вести ці групи, щоб вони були не ресурсними, а навпаки ресурсними та підтримуючими. Звичайно, ми маємо працювати з депресією також дуже через активацію поведінкової діяльності. Тобто, знаєте, як апетит приходить під час їжі, да? Коли ти їш. Да? І ми маємо робити якісь поведінкові невеличкі вправи, що допомагають потрошки виходити з депресії. Але повторюся, люди в депресії, вони дуже часто не мають сили на це, а ми маємо додати їм сили. Та духовність, сфера духовності, релігії, вона також дуже корисна в роботі з депресією. Вона дуже допомагає, віра в Бога, в вищі сили, вона додає сенсу. Да, додає сенсу. Ну що ж, друзі, оце такі дуже, дуже такі прості речі. Да, я намагався вам розказати про депресію, бо депресія дуже-дуже складне захворювання. Працювати з нею дуже складно. Я намагався якомога легше вам розповісти про цей дуже складний, дуже складну хворобу. Дуже сподіваюся, що вам допомогли мої коментарі. Дуже сподіваюся, що вам допомогло те, що я вам дав у цьому відео. Поділіться, будь ласка, своїми ідеями, чи ви працюєте з депресією, як ви працюєте, що вам відгукується, з чим ви згодні, з чим не згодні в тому, що я розказав. Я буду дуже радий це чути. Ну а зараз усіх запрошую вас на свій курс, який відбудеться у суботу та неділю цього тижня. Ще є декілька місць, я буду дуже радий вас бачити. Я там більше дам інформації, більш цікавої інформації, звичайно. Будемо робити багато вправ, класних вправ, які будуть заряджати вас енергією, силою, бадьорістю. І потім ви зможете ці вправи використовувати зі своїми близькими або своїй практиці. Ну що ж, дуже вас обіймаю, люблю, цілую і до нових зустрічей в ефірах. З вами був я, ваш український психолог Артем Федоров. До побачення.